Боже! Я не вірю своїм очам. Ну, Сашку я бачила вже. Аня Кошмал, я ж зростала на серіалі «Свати». Люди добрі, поаплодуйте, ви теж зростали. Анечка, ми дуже раді тебе бачити в парі з Олександром Прохоровим. Як тобі такий досвід? Тому що ми чекаємо наступного сезону тебе на паркеті. Я насправді думала, що буде набагато легше. Але цих пару днів – це такий стрес, це таке випробування. Але воно того варте. Скільки у вас було днів на підготовку? 2 повноцінних дня. Так? Ну і сьогодні вже останній, але це день ефіру. Ми його не рахуємо. Не рахується, так. Але я бачила ці підтримки. Я бачила цю пристрасть. Ці підтримки? Саш, відповідає. Аня чомусь... Це класно. Ми дуже хвилювалися за те, щоб підтримки всі вийшли у нас. І все-таки все супер. Аня круто віддається в плані танцю і підтримки, і довіри партнеру. Це ну, рідкість, насправді, коли людина приходить зразу, і отак от її можна кидати. Вона не боїться, вона довіряє, за що я дуже вдячний Ані. Так. Жорсткий, каже, кидає. Підкидує. А, підкидує, так. Ань, як взагалі ти відреагувала на пропозицію от взяти участь на початку одного ефіру, а потім вже, можливо, і на повноцінний проєкт зайти? Перша моя думка була так. Потім я засумнівалася, звісно. Подумала, так мало часу, бо пропозиція прийшла у вівторок. Я подумала, що на цьому тижні буде дуже важко, буде сумбурно, але потім подивилася увесь свій графік, зрозуміла, якщо не зараз, то ніколи. Спонсором бекстейджу «Танці з зірками» є «Нова пошта». До кінця року користуйся спеціальним акційним тарифом 35 гривень на будь-яке відправлення у поштомат. Оплачуй доставку онлайн без комісії за послугу після плати. Більше інформації шукай на сайті «Нової пошти». А кого ти підтримуєш у проєкті «Танці з зірками»? За ким слідкуєш, можливо? Звісно, я підтримую своїх колег. Це Костю Войтенко і Артура Логая. Ти підходила до них і питала, що там, пекло, так? Що мені робити? Звісно, я просила поради, десь щось там, але хлопці сказали, все буде добре, не парся. Саш, а що ти скажеш, як підготовка Ані взагалі? Тому що вона дуже вправна танцівниця, я це бачила. Ну, мені взагалі щастить з партнерками, скажімо так. Саш, ти взагалі щасливчик, хочу тобі сказати. Хочу, аби не зглазити. Супер підготовка, правда. Але зрозуміло, що був час, коли Аня не займалась професійно танцями. І це відновити в своїй пам'яті, ну, це було не вчора і не позавчора. Але вона дуже хороша учениця. І ну, результат ви бачили на паркеті сьогодні. Ой, я бачила цей результат, і я хочу побачити на паркеті. Пишемо в коментарях, що хочемо бачити Аню Кошмал наступного сезону. Ань, ну будь ласка. Це ж як люди захочуть. Люди хочуть. Люди хочуть, правда ж? А Прохоров вже знайшов собі партнерку на наступний сезон. Я просто вже все, да. Так, все, я вас відпускаю, я вам дякую, Ань. Пожидайте, бо обійму. Боже, мрії здійснюються на проєкті «Танці з зірками». Розумієте, що відбувається, люди добрі? Хочеш дізнатися більше про улюблену пару? Пиши під будь-яким відео цього бекстейджу свої питання. Автори найкращих коментарів отримують подарунки від «Нової пошти». Сертифікат на покупки у книжковому магазині. Імена переможців минулого тижня. Міла Шокун, Аліна Бондаренко і Міра Петрук. Нова пошта – доставка позитивних емоцій. Це був ювілейний 10-й випуск бекстейджу «Танців з зірками». Мене звати Міла Єрмєєва. Пари йдуть, а я – незмінна ведуча цього бекстейджу. Якщо ви хочете побачити мене наступного сезону, ви знаєте, що робити? Писати в коментарях.